зокрема, говорив він і про партнерів та партнерство. Про це ми поговоримо далі з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Микола Капітоненко, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Пане Миколо, я вітаю вас у ефірі. Отже, щодо партнерства України зараз у світі, хто, можна сказати, вже остаточно Україні друг, а хто ще вагається? Доброго ранку. Друзі всі, ну, більшість країн світу, друзі України в цій ситуації, але в дружбу вони вкладають різний зміст. Для деяких з них дружба – це голосування, наприклад, за резолюції про український ООН. Для деяких дружба – це дипломатична підтримка і участь в режимі санкцій антиросійських. Для деяких – постачання зброї у великих кількостях, для інших – менших, у когось фінансова підтримка. То тут розділити світ на друзів і ворогів, ну, окрім безпосередньо тих, з ким ми ведемо війну і з території, яких на нас напали, буде дуже важко. Так, при цьому дуже багато зараз уваги зосереджено, зокрема, на позиції Німеччини. І також тут були такі у нас вже з ними події, коли не пустили фактично Штайнмайера, президента, до України, відмовили у візиті, принаймні такі повідомлення лунали. Чи зараз можна говорити також про позицію Німеччини, чи стала вона більш проукраїнською, чи маємо ми зараз якісь вже звідти сигнали, що Німеччина буде готова ухвалювати рішення і про відмову від енергоносіїв російських і подібні такому? Очевидно, що війна змінила підходи багатьох держав, і Німеччина не є винятком. І вони пішли на рішення, які до війни важко було уявити. Вони постачають нам зброю, вони готові робити це і надалі. Крім того, не варто забувати, що підтримка Німеччини України і до війни була відчутною. Вона була найбільшою з європейських країн-донорів, які допомагали нам фінансово. Меркель грала ключову роль в режимі антиросійських санкцій, в участі європейських країн у ньому. І в цьому сенсі позиція Німеччини не те, що стає більш проукраїнською, вона стає більше такою, яка відповідає новим реаліям. В тому числі і Німеччина готова скорочувати залежність від російських енергоресурсів. Це не вдасться зробити швидко, і вони про це говорять. Але вони готові над цим працювати, збільшувати оборонні видатки. І в цілому, я так думаю, що настрої в німецькій еліті серйозно змінюються. Нам, я вважаю, що не варто тут демонструвати свої емоції зрозумілі всім, не варто до образ здаватись, а варто думати про те, як будувати прагматичні відносини з Німеччиною на основі спільних інтересів. Тому я сподіваюся, що цей епізод із німецьким президентом, він знайде якесь дипломатичне розв'язання і зникне з порядку денного. Ну, тим не менше, з канцлером Німеччини, з Шольцем, я так розумію, все ж таки діалог є налагодженим і контакт відбувається постійно у президента України. Ми не можемо, звичайно, відбуваються контакти з усіма, але ми не зможемо грати на протиставленні президента і канцлера. Це неправильно, це те, що не буде сприйнято німецькою елітою, більша частина з якої вважає, що претензії на адресу Штайнмайера є не особистими, а є претензіями, він особлює Німеччину, він посадова особа, він втілення, особлення німецької держави. Тому тут треба бути обережнішими. Так, під час того інтерв'ю, яке президент України дав BBC, він зазначав, що деякі держави заробляють на крові. Що він мав на увазі і кого він мав на увазі? Президент наполегливо працює над тим, щоб санкції проти Росії посилювались, бо доки Росія може продавати нафту і газ по світу, вона може заробляти достатньо грошей для того, щоб вести війну. І з цим ж треба робити щось абсолютно рішуче, абсолютно нове. Тому в цьому контексті, я думаю, його риторика про те, що в Європі є країни, які більшою мірою залежать від постачання російських енергоресурсів. Я думаю, що вислів «заробляють на крові» він посилює риторику загальну. Хоча, мабуть, є перебільшенням, бо справа тут не в зароблянні, а в тому, що економіка частини європейських країн швидко замістити російські енергоресурси не зможе. Тому вони змушені
і не тільки російські країни, а інші, які залежать від постачання енергоресурсів, вони змушені продовжувати купувати газ і нафту в Росії, купувати їх за цінами, які зросли останнім часом. І звичайно, що Росія заробляє завдяки цим поставкам по різним оцінкам близько мільярда доларів щодня. Ну, але це, так я розумію, чиста вартість постачання, а не з цього треба мінусувати собі вартість видобутку нафти і газу, яка стає вищою мірою того, як працюють санкції. Але загальний меседж президента в тому, що так, доти, доки Росія може продавати свою нафту і газ, вона буде мати економічні ресурси для ведення війни. Так, і щодо також візитів в Україну, у Київ дуже багато було іноземних у нас високих гостей. Зокрема, от зараз почали лунати зі США заяви про готовність також відвідати Київ, в тому числі президент Джо Байден про таке говорив, наскільки це реальна історія і сенс, от так, це певний символізм, чи що це врешті дає, те, що людина, президент високого рівня, дуже гості відвідують українську столицю під час війни? Ну, зараз це, я думаю, популярно і модно серед виборців приїхати в столицю України, яка веде справедливу війну і за якою стежать всі в Європі. Це вияв і мужності, і підтримки, і багато європейських політиків будуть це робити, бо це робить їх популярнішими вдома. Крім того, це справді вияв підтримки України, і дуже важливий, і символічний, і такий довгостроковий сигнал. Що стосується візиту Байдена, наскільки я розумію, поки що мова йде лише про його коротку відповідь на питання журналіста про те, чи готовий він, в принципі, поїхати до України, і він сказав так. Я б не розцінював це як початок підготовки чи реальні розмови про його візит, бо все ж таки є ряд різних обставин, які роблять його менш ймовірним, ніж приїзд європейських лідерів, скажімо. Але як сигнал це теж важливо. Я думаю, що якщо навіть Байден не приїде, то ймовірність того, що приїде або держсекретар, або міністр оборони, або інші високопосадовці, вона залишається високою. От, до речі, щодо впливу електоральних вподобань іноземних країн на те, що відбувається в Україні, загалом на позицію їхніх лідерів, дуже багато питань загалом зараз через вибори, і що стосується України, також зависли, скажімо так, з того, що за кордоном лунають. Зокрема, вибори у Франції також багато чого зараз ставлять на паузу, не лише питання ембарго, також щодо останніх заяв Еммануеля Макрона про те, що нібито з його точки зору, з його риторики виходить, що українці і росіяни виявляються брати, а тепер він каже, що геноцид він поки що не вживає, оскільки це слово має певні наслідки політичні. Тобто він каже про те, що держави, які вважають те, що відбувається в Україні геноцидом, повинні за міжнародними конвенціями вже втрутитися в цю ситуацію. От з виборами у Франції, наскільки другий тур може змінити також ситуацію з підтримкою України і з консенсусом у Європейському Союзі, зокрема, щодо окремих питань? Я думаю, що позиція Франції залишиться незмінною стосовно війни Росії проти України, навіть якщо Макрон програє в другому турі, що, я думаю, є малоймовірним. Зараз передвиборча риторика – це одна історія, і, звичайно, що обидва претенденти, вони намагаються мобілізувати свій електорат. І треба, звичайно, на це зважати, коли ми оцінюємо різні висловлювання Макрона. З іншого боку, щодо геноциду, дійсно, думки розділились. І є певна відмінність між готовністю йти далі в риториці і взагалі в рішучості в Сполучених Штатах, де про геноцид вже і Трамп встиг заявити, і Байден, і іншим підходом з боку континентальних європейських країн, де комусь все ж таки дещо інші акценти розставлені, і які, ну, справді, може, Макрон вважає, що апелювання до геноциду, воно загострить конфлікт чомусь. Можливо, він вважає, що це термін, який потребує юридичного оформлення чи доведення, що це просто не справа в тому, щоб знайти якесь слово, щоб позначити злочини Росії.
а в тому, щоб з цього витікали якісь юридичні наслідки. Тому на це теж треба зважати, на те, як є різні все-таки підходи і всередині Заходу, і навіть всередині Європи до того, як оцінювати дії Росії. Тобто те, що зараз каже Макрон, дуже багато хто списує на те, що він перед виборами такий спосіб грає також на електоральному полі Ле Пен свого роду, бо от те, що з останніх даних, там невеличкий розрив, здається, так у Макрона, от зараз додам інформацію, 54% проти 46% у Ле Пен. Тобто після вже виборів ця риторика може і не помінятися, якщо я правильно зрозуміла. Як я сказав, що да, нам треба зважати на особливості передвиборчої ситуації, але нам не треба очікувати, що після виборів щось кардинально зміниться. Мені здається, що позиція, яку займає сьогодні Франція, вона буде такою надалі, навіть незалежно від того, хто переможе на виборах. Ну і тоді загалом, що буде з нафтовим ембарго, про яке вже говорять, про те, що зависло це питання, власне, через другий тур у Франції? Чи буде воно, зрештою, чи можна говорити про те, що воно буде застосоване? Чи там, крім Франції, ще є якісь передумови? А зараз повідомлення з ЄС надійшло про те, що питання з ембарго на російську нафту трошки відкладається через другий тур виборів у Франції. Після другого туру можливий консенсус, чи там не лише у Франції справа? Не лише у Франції справа. Франція була якраз однією з країн, які висловили готовність, чи не найпершими, відмовитись від російської нафти. І справа Франції не обмежується. Всі рішення, особливо в таких чутливих питаннях, в ЄС приймаються спільно. І є країни, які більшою мірою залежать від російських енергоносіїв, ніж Франція – це такі країни, як, наприклад, Угорщина, не кажучи там вже про задані Німеччину чи Австрію. З ними будуть більше проблем в цьому. Вони будуть говорити про те, що не так все просто для них. І це справді буде непросто. Тому я думаю, що незалежно від виборів у Франції, цей діалог буде всередині ЄС продовжуватись. І залежно від того, як будуть розвиватися далі бойові дії, я думаю, що це впливатиме на готовність європейців вводити ембарго. А окрім того, ті візити, які були здійснені і представниками Єврокомісії, і деякими президентами країн-членів ЄС, це також може зараз посилити позиції проукраїнські у Євросоюзі? Я думаю, що зараз підтримка України в Євросоюзі на максимумі. І лідери політичні, і окремих країн, і чиновники Євросоюзу, вони наздоганяють суспільну думку, яка є більш проукраїнською, і щоб від неї не відстати, вони демонструють підтримку України. Тобто тут навпаки, я думаю, механізм працює. Не так, що суспільство сильніше нас буде підтримувати, тому що вони сюди приїздять, а тому, що вони сюди приїздять, тому що про український настрої в Європі сильні. Як довго вони будуть залишатися сильними? Як довго ще війна буде у фокусі уваги європейців? Звичайно, відкрите питання. Але те, що вона триває на кордонах Євросоюзу і в центрі Європи, я думаю, не дасть так швидко про це забути або відсунути на другий план. Тут ще є така ситуація, це не лише про Євросоюз, це дуже в багатьох країнах, коли люди висловлюють підтримку Україні, коли люди виходять на мітинги, натомість уряд не поспішає робити певні кроки. Ось це розходження так, між настроями у суспільстві та настроями у керівництві держав. Чи воно буде з часом якось також змінюватися? Чи зможуть пристосуватися такі країни також до одне до одного і уряди цих країн пристати на вимоги людей, на своїх, так, які виходять на проукраїнські мітинги, там якусь певну позицію займати? Чи там трошки в іншому справа? Коли от, ну, просто фактично ми бачимо, розходяться влада і суспільство. Я думаю, в країнах, в яких справді сильні проукраїнські настрої, з часом бюрократія, яка завжди повільніше на все реагує, змушена буде брати їх до уваги і змінювати свою позицію. Особливо, якщо в таких країнах будуть відбуватися вибори чергові, внаслідок яких політичні сили з більш проукраїнськими позиціями будуть приходити до влади.
Так, дякую вам за коментарі. Микола Капітоненко, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень.